Наші спеціалісти, без сумніву, виписали побажання, якісь зауваження, за якими критеріями ми оцінювали. Хоча я повторюю, що кожна газета, без сумніву, ми розуміли, що це частинка душі і викладачів, і дітей, і це величезна робота, це осмислення великих пластів матеріалу. Але на що б ми хотіли звернути увагу? Верстка у Word-і – це помилки в оформленні, відсутність колонок, порушення однотипності і накреслення заголовків, знаєте, забагато шрифтів, забагато кольорів. Я розумію, що це роблять аматори. Якщо ми вже в цій індустрії, так, якщо ми вже в це включені, то давайте привчати, що є вимоги, є стандарти, і ці стандарти пов'язані з тим, як сприймається цей чи інший інформаційний продукт, відповідає це вимогам та нормам, чи не відповідає. Так само відсутність елементів вихідних відомостей, дати, відомості про початок виходу видання, дані про авторів матеріалів або посилання, я вже казала, на джерела інформації. Це дуже важливі моменти. Щодо тематики, нам дуже подобалося, що залученість школярів. Тематика показувала, що ми розуміємо, щоб ця інформація була читабельною, щоб учень взяв до рук газету, то, звичайно, треба писати про нього. Не про навіть Лесю Українку чи Шевченка, але такі матеріали, без сумніву, теж треба. Але треба писати про конкретних школярів в контексті Лесі Українки і Шевченка. Треба подавати фотографії цих школярів, треба, щоб вони себе бачили. Треба, щоб вони бачили цікавих викладачів. У нас були інтерв'ю. Батьків в тому числі, без сумнів. Ви знаєте, ми кажемо, що інформація є актуальною, більше актуальною, якщо вона наближена до споживачів інформації. Я студентам сьогодні казала, пиріжки безкоштовні, наприклад, на першому поверсі мають більшу вагу, ніж землетруси в іншій країні. Оце важливіше набагато. Так само інформація в ваших школах про цих дітей набагато актуальніше, ніж інформація про якісь навіть важливі події у світі.